21-річна дружина французького актора Венсана Каселя Тіна Кунакі народила первістка. Підтвердження цьому колишній чоловік Моніки Белуччі опублікував на День усіх закоханих на своїй сторінці в Інстаграм. Фото з емоджі вагітної жінки, яка схожа на Тіну, з'явилося на сторінці актора о 13:41. У коментарях тисячі шанувальників вітають пару з поповненням у сім'ї. До слова, у актора вже є двоє дітей від Моніки Белуччі. Офіційно про вагітність молодої дружини шанувальники дізналися на початку цього року. Касель зустрів Новий рік з Тіною у штаті Баїя у Бразилії. Звідти вони і вирішили повідомити приємну новину про поповнення у родині, яку підкріпили безліч фото.